Всім привіт! Сьогодні хочу показати обігову монету 50 копійок 1995 року. Це доволі нечаста монета, зараз з обігу дуже важко таку знайти. Цієї монети по каталогу ІТК відомий лише один варіант аверсу. Тонкий герб, листи розташовані в різних площинах. Реверс монети відомий теж лише один. Шрифт напису копійок плаский. В гронах 1 та 3 по 5 ягід. В гроні номер 5 черенок підходить до другої зліва ягоди. Риска над буквою «Ж» тонка, ягоди маленькі. До ягід в гронах 1, 7 та 8 черенки не примикають. Розмір поля штампу від 21,4 до 22 мм. Такий реверс називається АЄ або АЕ. Ось гурт може бути двох видів. У мене монета з дрібним гуртом. Він має дрібні насічки, сегменти по 16 насічок. Такий гурт маркується в каталозі ІТК буквою М. Але буває ще монета з крупним гуртом. Ось так він виглядає. Він має 7 насічок. Ось вони в порівнянні. Вартість такої монети на просторах інтернету біля 10 гривень за штуку, в залежності від стану монети. Монети з крупним гуртом, мені здається, більш рідкісні, але ціна на них зазвичай однакова. Тож, якщо у вас в кишені знайдеться подібна монета, не варто її витрачати. Якщо вам цікаво дізнатись різновиди будь-якої обігової монети України, ви можете відвідати мій сайт coins.by.ks.ua. У розділі «Визначити монету» ви зможете знайти, в якій різновид монети у вас по каталогу ІТК. Посилання на мій сайт буде в описі до відео. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.